року у Смілі на зиму планують закупити більше 1500 тонн піщано-сольової суміші. Про це йшлося 21 вересня на засіданні постійної депутатської комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства. Добавляємо заходи на закупівлю протижилетних матеріалів суміш. До цього комунальні підприємства окремо закуповували сіль і самостійно заготовлювало піщану суміш. В цьому році для пришвидшення, скажімо так, щоб не було у нас проблем з піщано-сольовою сумішу, прийняли рішення закуповувати готову сумішу. Придбання готової суміші вартуватиме на 5-10% більше, але дозволить пришвидшити процес. Минулого року, зауважив директор СКП «Комунальник» Максим Глущенко, використали усю протижилетну суміш. Тож цього року планують закупити для початку більше 1500 тонн піщано-сольової суміші. Наскільки її вистачить, залежатиме насамперед від погодних умов.